Доброго здоров'ячка! Вонка паде дощ, а що в таку погоду може бути ліпше, як обстатися дома, а відкрити книжку? Це не так. Недавно був на презентації декількох книжок, за які вам тепер розкажу. Перша книжечка Володимир Прошко «Вірші руснаків». Друга книжечка Єврофіглі, авать сміхотерапія діла русиню від Івана Ситара. І третя книжечка новели та юморески Олександра Хуста. Накурто за кожну книжечку. Гадався вже із поезією Володимира Прошка много з вас уже се знає добре. Доста лиш спомнити тот віршик за кавлі, який ще недавно ходив сяде по інтернету. І це, направду, один із моїх улюблених поетів. Берення свою просту форму. У цих шориках знаходжу дуже много такої ностальгії, таких вспоминок, які сам не знав і може мав. Бавить мене то, як Прошко може так легко укласти тяжку трагедію у такий даже мало фіглярський і простий віршик, у такій легкій формі. Дещо вам із нього зачитав. Муха раз собі літала, щось із їсти дяку мала. Скрятало в'єного бистя, не бажить і жерти листя. Дуже файним їв запахло, мало муху не розчахло. Хижа оболок, утхилений, стилумну чомусь зелений. Танір там, вода онь пару дише, поливка і книжка пише. Літат муха над столом, голод увалив колом. Просто в танір залетіла, ще киби на крайчик сіла, збихнула ги у воду камінь. Утопиться, буде й амінь. Виплавала, крила в масти, все тобі не траву пасти. Плавле муха середину і не журиться судину. Кістка з поливки стерчить, і днів плавле унь фурчить. З біду вилізла гурі, уже не втоплюся, добрі. Мастів очі заліпила, дулу тягнуть масні крила. Ай боїдня тут доста, поливка не вода проста. Лиже масть, он ся давить, черево ще не болить, серед таняра благує, лем промикат нич не чує. Мастю ціла обліплена, добрію, онь причмилена. Сокотися, бав от кого, ніщо слухати старого. Міркувати ту не сісти, як тудинок ся наїсти. Фітькати тепер навшитко, довкол никого не видко. Раз лим ложка наднялася, блиснула, би заклялася. Мірить просто й небозі, трясе муху ги в морозі. Вже к'їдіння й вдоста, скаче в поливку ги з моста. Плавле муха, не бірує, на край таніра пілує, ту й ложка зачерила. Що робити? Масні крила. Муху стрясли край стола, масть налипла ги смола. Страх великий їй мив, та ги довбньому чмілив. Над ним ложка наднялася, трісь! І муха заклялася. Очі лаби розметало, місто мокроє се обстало. Злакомишся на чужое, думаш ліпшоє ги своє, так в леквар мож упасти, епен ги біду украсти. Мусимося сокотити, дасться в поливці топити. Іван Ситар низько буде нас радувати тлумаченнями. Не часто відео бода комусь вдавало так іпно перекладати поезію. Ну і направду не часто відео бодако перекладав поезію іпен по-руснацьки. Усі в книжечці знайдете дуже читаво усяченого від Котляревського до Гашика, та й це треба споминати його Шевченкіаду. Давайте вам дещо виціть зачитаємо. І це буде віршик письмо від Степана Руданського. Єден пан мав у школах любиму дітину. Раз письмо йому написав: «Милий ти мій сину, китісь здоров, слава Богу, лим ти добрі учися, то й чорт тя не возьме, за й се не журися. Моя жона, твоя мати, без дозволу мого заганять ти на оріхи рубля золотого. Ну а я ти заганяв старі нагавиці. Поший собі з них кожуха, а з остатка рукавиці. Лем учися, милий сину, і нигдася не лінуй, бо дурнимся й обстанеш, а я на все, нянько твій». Третій в нашому ісписові Олександр Купар. Пише під псевдонімом Олександр Хуст.
І це майстер не рифми, но прози. Деякі його новели вже досить давно читав на інтернетові, а одну із них «Сиї весни» у мене на каналові могли сте чути, як він читав Чехове з поляком. Десь тут буде карточка на то відео. Із його новелами знайдетеся як у сміхові, так і у слезах. Вижу у них пораз много жури, но никатнаний автор очима старшими, очима, котрі у всьому світові вже подащо відділи. Давайте дащо вам від нього теж зачитав. Новела «І файний страдаут». Уже другий день малюю портрет файної шовгорині. Лажуся подарувати його на день народження. Буде то позавтрю. Пізно вночі портрет був майже готовий. Виклав їм на подрамник, у коридор, перед тим, як лягати спати, бо мене пахло фарбою на ніч. Уночі я розбудив пес. Дуже гавкав. Ба це не рвеся якось у двірми, а може ся щось стало з сусідами? Напівсплячий, рушив їм у коридор Вільшакові. Бо вереченася щось та й вийти на двір. У потемках копнув їм подрамник із портретом, що го приперед стіні. Ще один крок, ставим на нього. Під ступньов нараз чуєм щось масное. По законах всесвітньої подлости подрамник упав гурілиць. Коли їм запалив світло, увидів, що на файному лицьові шовгорині чоткося обстала ступня моєї правої ноги. Боже, що му чинив? Пропала робота. Відклав їм картину, обтер від фарби ступню і дуже розстроєний ліг їм спати. Пропав мені інтерес уже і псячому гавканьові теж. На другий день наладивимося перемалювати картину. Поникав на неї та й щудуємося. Як то я так точно трафив п'ятом на шовгоринин подбородок, а перстами на чоло? Та й все готовий витвір модерного умільства, з якої нароком не угадаєш. Сюрреалізм чистої води. Кампець, та я малокопанський Сальвадор Далі. І все сяк треба лишити. А шовгорині, видав, вазу подарив. Так ся родила моя перва сюрреалістична картина, а назва і днівся напрошує сама. «І файний страдаут». Та й секое. Купити си книжки цих авторів можете в Ужгороді у книгарні Кобзар. А вать нагоду на Петофі у Болті файні книги. Під відео лишу подеякі контакти на цих авторів, кіт нагоду не знайдете їхні книжки самі. Красно вам дякую, майтеся. Хотів би подякувати усім, хто мене підтримує на Патреонові. Ви допомагаєте бесіді жити далі.